Постфактум в ефірі, в студії Ірина Зінченко. Вітаю вас. На початку випуску будуть такі теми. Пам'ять про Афган. Настоящі мужчини, з якими потім всю життя йдеш плечо в плечо. У день 30-річчя виведення військ з Афганістану криворіжці вшанували земляків-афганців і поклали квіти до пам'ятних місць. Раз на рік обов'язково. Можна виявити у себе фактори ризика, і це вже буде підспор'я в боротьбі з болезнью. Криворізькі лікарі дають рекомендації щорічно проходити профілактичні медогляди. П'ятнадцятого лютого в Україні відзначили День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Цьогоріч виповнилось 30 років із часу, коли останній радянський солдат залишив територію Афганістану. Понад 3 тисячі криворіжців брали участь у бойових діях десятирічної війни. 53 не повернулись додому. Та чужа війна залишилася в історії міста. В пам'ять про земляків названі вулиці сержанта Рзянкіна, Миколи Лисяка, Сергія Заїки та Олександра Лісового. За підтримки нардепа Олександра Вілкула у парку Ювілейному збудований храм на честь загиблих воїнів. Пам'ять про них увічнена в музейних експозиціях і меморіальних комплексах. Спогади про Афган слухав Денис Пляц. На цьому тижні в Кривому Розі вшановували воїнів Афганістану. Почались урочистості ще до настання дати із Сексаганського району. Горджусь нашою організацією, нашою партійною організацією і нашим управлінням міста, що не забувають нас, афганців, що кожен рік відмічаємо цей праздник виводу військ з Афганістану, заботяться о нас і борються за нас. Город наш самый такой красивый город. Афганцы здесь очень дружно, помогают друг другу. В цей памятный день хотелось передати привіт всім хлопцям, які служили в Афганістані, їх сім'ям, які не вернулися. Перші погибші були в Кривому Розі, це із авіаційного нашого полка. Естафету шани підтримали й інші райони. Реквієм провели в Інгулецькому та Покровському. А 15 лютого міські урочистості відбулися в парку Ювілейний біля пам'ятника загиблим у Афганістані. Спасибо вам за те, що ви настоящі. Ви не петляючі. Ви ті, які піднялись коли-то в атаку і йдете в ній до сих пор. Афганістан як школа життя. Такою стала служба для ветеранів. Сьогодні схід України загруз у кровопролитному протистоянні із зовнішнім ворогом. Воїни-інтернаціоналісти, тоді ще молоді, а нині вже зрілі чоловіки, лишають свої домівки та прямують на фронт – захищати країну. Валерію Фісуну 60. Чоловік служив у спецназі головного розвідувального управління Радянського Союзу. Брав участь в афганській кампанії. Із цього, що було там, запам'яталось мені, наприклад, Паншерская операция 83-й год. Как вы знаете, Афганистан славится тем, что испокон века в нем выращивались наркотики, и через Паншерское ущелье в Пакистан уходила вся эта наркота. Мы взяли много пленных душманов. Было очень тяжело, особенно когда мы попали под перекрестный огонь. Зрілі роки і старість Валерій планував провести на півострові Крим, у будинку біля моря. Але революція на Майдані змусила його знову взятись за зброю. У його життя знову прийшла війна. Спокійної зрілості не випало, та головне – із зони бойових дій він знову повернувся живим. Михайло Бережанський, нині капітан Збройних сил України, пройшов Афганістан у молодому віці. Нині майже з самого початку антитерористичної операції він на фронті. Спецпризначенець і досі на службі. Додому приїхав у відпустку. На кожній війні зустрічаються настоящі мужчини. Я скажу по-русски, настоящі мужчини, з которыми потом всю жизнь идёшь плечо в плечо. Прежде всего, мы были все одинаковы. Имеется в виду, невзирая на то, что боевой опыт приходит со временем, но тем не менее, нам было по 18 лет. Сержант, который командовал нас, ему было 20 лет. У місті не забувають про криворізьких військових.
Їх підтримують і морально, і матеріально. До 30-ї річниці виводу військ з Афганістану більше тисячі ветеранів отримали матеріальну допомогу. Ребята, ми гордимося вами. Низький вам поклон за те, що в ті тяжкі роки ви не зламились. Ви залишились вірні воїнській присязі, воїнському долгу і солдатському братству. І несмотря сьогодні на те, що центральна власть наплівательськи відноситься к вашим потребностям, к вашому горю і к вашій нужді, в місті робиться все можливе для того, щоб ви завжди чувствовали соціальну підтримку і вірне плечо криворожан, які живуть рядом з вами. Незважаючи на скорочення соціальних програм на державному рівні, у Кривому Розі збережені всі виплати учасникам бойових дій. В цілому на соціальну підтримку воїнів-інтернаціоналістів з міського бюджету виділено 15 мільйонів гривень. Криворіжці пам'ятають своїх героїв і пишаються ними. Хочеться сказати слова благодарності тим ребятам, які з честю і гордістю виконали свій воїнський долг. Хочу сказати одне. Сьогодні деякі люди, а я їх вважаю не людьми, говорять про те, що ніхто туди їх не посилав, ніхто нічого не робив і не потрібно їм було там бути. Але вони виконували свій воїнський долг з честю і достоинством. Це ті люди, які своїм ярким приміром показали, якими треба бути на самом ділі. Денис Пляц, Валерій Кожухар, Вадим Діденко, Володимир Нестор, Іван Баранов, Максим Пономарьов. Програма «Постфактум». Збереження здоров'я нації – не гасло, а життєва необхідність. В Україні десятиліттями спостерігається від'ємний приріст населення, а в галузі охорони здоров'я – постійні проблеми. Лікарі наполягають – власне здоров'я, турбота насамперед самих громадян. Правилом життя для кожного має стати попередження недуг, кажуть медики. Відтак рекомендують проходити профілактичні медичні огляди щонайменше раз на рік. Сюжет Тетяни Васильєвої. Лікарі запевняють, відсутність скарг на самопочуття – це не показник відмінного здоров'я. В сучасному світі існує безліч загроз. Екологічні проблеми, стреси, неправильне харчування, підвищене навантаження, ризикована поведінка. Чимало захворювань на перших порах протікають безсимптомно, зокрема інфекційні, ендокринні, онкологічні. Профілактичні медогляди – це можливість упевнитись у власному здоров'ї або вчасно виявити хворобу. При цьому найчастіше можна обійтись домашнім курсом лікування чи нескладною профілактикою, кажуть медики. Криворожанам я хочу пожелать не бояться амбулатории, не бояться врача, медсестру. Надо приходить как минимум раз в год, даже на фоне полного благополучия, и проходить профилактические осмотры. На начальных этапах заболевания идет, то чаще всего клиники никакой нет. Человек жалоб не предъявляет и считает, что он здоров. А вот используя такую возможность профилактического осмотра, можно выявить у себя факторы риска. И это уже будет подспорье в борьбе с болезнью. Сімейні лікарі мають на руках накази МОЗу, які містять перелік медичних профілактичних втручань, щоб попередити найпоширеніші захворювання. Переконують, на базі амбулаторії є все необхідне. Усі такі обстеження безкоштовні. Та лише у контакті з пацієнтом сімейний лікар стане дієвим помічником. Чимало людей звертаються по допомогу вже у гострих станах. Многие сидят до последнего, годами не ходили и не хотят, и ждут до того, когда проявится заболевание. Это, конечно, неправильно. И врач семейный ведет работу, начиная от заключения декларации. Информировал, предупреждал и просил. Вы не только должны приходить, когда вы заболели, но и с целью профилактического осмотра по ряду хронических заболеваний, которые могут печально закончиться. Тож, коли пацієнт вперше просто прийшов за довідкою або лікарняним, медики амбулаторії наполягають на профогляді. На прийом можна прийти із певними результатами обстеження на руках, без прямого призначення сімейного лікаря. Є у нас доврачебний кабінет, в котором медсестричка проводить эти обследования. То есть, кроме того, что определяет холестерин, глюкозу, индекс массы тела делает, острота зрения делается, острота слуха и внутриглазное давление и электрокардиография. Листок есть медосмотра, в котором все это отмечено, и врач уже дополнительно задаст те вопросы, которые необходимы, и определится, или это здоровый полностью человек, или практически здоровый, или есть уже признаки заболевания, и надо начинать лечить.
Профогляди супроводжують людину від народження і бувають цільовими, поглибленими, прилаштувані на роботу. Існують обов'язкові огляди, регламентовані постановами Кабміну та законами про охорону праці для працівників шкідливих, небезпечних виробництв. І до цієї процедури залучають низку вузьких спеціалістів. Перший – це терапевт, це офтальмолог, це окуліст. Это отоларинголог, это лор-врач, это хирург, это гинеколог для женщин, это уролог для некоторых специальностей, профессий, это дерматолог тоже для некоторых специальностей, это психиатр и нарколог тоже для некоторых специальностей, какие врачи? Рентгенолог и врач-лаборант. Некоторым пациентам нужны биохимические обследования, некоторым специалистам нужны ультразвукові обслідування, дополнительні рентгенограми. Все це є в нашій поліклініці. Існують і певні правила підготовки до профогляду. Прежде всего прийти натощак. Якщо з нічної зміни, ті, які страдають гіпертонічною болезнью, желательно вихідний день. Ті, хто працює в умовах шкідливого виробництва, обов'язково проходять профогляди двічі на рік. Лікар констатує, під час останнього обстеження більше 400 чоловік цієї категорії, у 10% з них було виявлено різні патології – терапевтичні онкозахворювання очей та шкіри. Приказ 280 – це декретирована група, тобто це працівники общепіта, працівники Дворця культури, працівники фізкультурно-оздоровительного комплексу, вони проходять теж два рази в рік. Підвищена увага до здоров'я цієї категорії працівників пов'язана з великою кількістю людей, з якими вони контактують, їхньою санітарною безпекою. Валентина Дробіна розповідає, хоча й не масово, але криворіжці, не охоплені обов'язковим профілактичним оглядом, також звертаються до спеціалістів, аби дізнатись про стан свого здоров'я. Окремі криворіжці, а то й цілі родини, є прикладом взірцевого ставлення до власного здоров'я. Вартість питання в приватних медзакладах від 400 гривень. Анастасія з дитиною у педіатра третьої амбулаторії буває часто, навіть коли немає скарг. Своє здоров'я також моніторить щорічно на профоглядах від підприємства. Звісно, спокійно. Ти знаєш стан свого здоров'я. Вовремя можна предупредити якісь болезні, правильно? Кожен з нас має полюбити себе і заботитися о своєму здоров'ї. І тоді і життя продлиться, і вона буде якісною. Тетяна Васильєва, Микита Шевченко, Олег Каплій. Постфактум. Відпочити і оздоровитись по-новому. Як це знають криворіжці, які торік скористались правом на путівку до санаторно-курортних закладів? У Фонді соціального страхування розповідають про зміни, яких у 2018 році зазнав порядок забезпечення громадян реабілітаційним і санаторним лікуванням. Ветерани праці більше не мають права на безоплатне санаторно-курортне лікування. Органи соцзахисту населення рекомендують їм звертатись до профспілок підприємств, на яких вони працювали. Та є й зміни позитивні. Суттєво спростилась процедура оформлення путівок і розширився список напрямків лікування. І не тільки санаторно-курортного, а й реабілітаційного. Більше знає про це Олена Мухіна. Торік набув чинності новий механізм надання послуг з медичної реабілітації після перенесених захворювань і травм. Право на таке лікування мають усі застраховані особи та приватні підприємці, які сплачують єдиний соціальний внесок. Список напрямків лікування відтепер значно ширший, кажуть фахівці. Огромнейший плюс в этом направлении. Человек получает путевку на реабилитационное лечение, и кроме этого на весь период реабилитационного лечения ему выдают больничный лист, который оплачивается тоже за счет средств фонда. То есть, по сути, человек имеет, ну, получает два вида пособия за счет средств фонда. Понад 650 криворіжців пройшли торік реабілітаційне лікування. Спростилася процедура оформлення документів. Нині вона займає близько 3 днів і повністю виконується працівниками фонду соцстраху. Человек выбирает путевку, наш специалист связывается с санаторием, направляет туда необходимые документы. То есть сам работник, сам больной этим всем не занимается, это все удобно для них, конечно. И уже, когда мы получаем подтверждение о том, что, допустим, санаторий готов принять, дооформляются все документы медицинские, и человек уже отправляется в санаторий. І це ще не всі зміни. Якщо раніше фонд сам пропонував санаторій, то зараз вибір за хворим. У списку можуть бути десятки пропозицій вітчизняних закладів. Популярні санаторії Дніпропетровщини, Славутич, Сонячний та Новомосковський. Є такі заболівання і такі, як би, ограничення в медичних показателях, коли все-таки не має смисла їхати куди-то далеко по Україні, а
удобней и целесообразней все-таки лечиться в наших санаториях Днепропетровской области, которые имеют достаточно хорошую медицинскую базу. Путівки на санаторно-курортне лікування передбачено для постраждалих від нещасних випадків на виробництві і хворих на професійні недуги. Таких криворіжців на обліку соцстраху близько 11 тисяч. Інваліди першої групи мають право на щорічні путівки, другої і третьої груп – раз на 3 роки. Человек уже принимает участие в том, что по результатам лечения он подписывает такой акт, в котором свидетельствует, что все процедуры он принял, нужного качества и так далее. Если же человек не согласен с качеством, количеством процедур, он может отказаться от такого подписания такого акта, и тогда составляется акт об отказе. Вот, и это все анализируется фондом, и принимаются меры для того, щоб улучшити таким людям санаторно-курортне обслуговування. У такий спосіб оздоровились торік більше 600 криворіжців. Заяви на отримання путівки приймають у фонді соцстрахування. У нас создана общественная приемная, которая находится по проспекту Мира, 30А. Туда люди обращаются, пишут заявления, получают консультации. Для ветеранів війни та сімей загиблих ветеранів окремий порядок забезпечення санаторно-курортним лікуванням. Його здійснює Міністерство соціальної політики. І ці путівки видаються до санаторно-курортних закладів Мінсоцполітики України. Це на сьогоднішній день санаторій «Батьківщина» міста Трускавець, санаторій «Перемога» місто Київ, санаторій «Салют» місто Одеса та санаторій «Слава» місто Миргород. Через органи соцзахисту пільговими путівками забезпечуються особи з інвалідністю та чорнобильці першої категорії. Особа з інвалідністю має право вільно, самостійно обирати санаторно-курортний заклад та період оздоровлення за своїм бажанням. Але ж забезпечення санаторно-курортним лікуванням зазначеної категорії осіб здійснюється в порядку черговості та по мірі фінансування зазначеної програми. У новому порядку і положення про компенсацію за невикористане право на путівку. Якщо особа з інвалідністю від загального захворювання та з дитинства протягом 3 років не скористалася своїм правом отримати санаторно-курортне лікування, вона має право на компенсацію. Компенсація для першої і другої групи у минулому році становила 361 гривню і для третьої групи – 240 гривень. Особи, які не постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, які не скористалися своїм правом попередні 2 роки, мають право на компенсацію. Вона становила у минулому році 481 гривню. Нова категорія осіб, що отримала право на санаторно-курортне лікування – це постраждалі внаслідок Революції Гідності, в антитерористичній операції і операції Об'єднаних сил. Торік в санаторіях оздоровилося більше 40 криворіжців цих категорій. Особи з інвалідністю та учасники бойових дій, учасники війни, які брали участь в антитерористичній операції, а на сьогоднішній день беруть в операції Об'єднаних сил, мають право ще додатково на психологічну реабілітацію. Термін дії психологічної реабілітації – теж становить 18 днів. Путівки на реабілітаційне та санаторно-курортне лікування оформляються на підставі тристоронньої угоди між представниками фонду соцстрахування або органів соцзахисту населення, санаторно-курортним закладом та безпосередньо громадянами пільгової категорії. Олена Мухіна, Максим Пономарьов, Володимир Нестор, «Постфактум». Ви дивитесь програму «Постфактум» і далі про таке. Почуття, що рухає світом. Понімаємо друг друга, понімаємо. Молодята і пари з півстолітнім досвідом подружнього життя. Різні покоління об'єднує свято усіх закоханих. Великий бокс в Кривому Розі. Я з великим бажанням приїжджаю в Кривий Рог. Вечір боксу великолепний, як завжди. Пам'яті криворізького тренера Олександра Асауленка в Кривому Розі присвятили всеукраїнський боксерський турнір. Найкращі боксери з усієї України – 5 днів змагань. Поєдинки на ринзі спорткомплексу КБ-75 і фінальні зустрічі у Палаці молоді й студентів. У Кривому Розі пройшов боксерський турнір, присвячений пам'яті видатного спортсмена і тренера Олександра Асауленка. За ходом поєдинків слідкувала наша знімальна група, розповідає Олександр Карамушка. Ці хлопці, які зараз боксують, мають повне право називатися справжніми гладіаторами цього видовищного та разом з тим небезпечного виду спорту. Вони еліта українського боксу та завітали до нашого міста, щоб вшанувати пам'ять видатного спортсмена та тренера Олександра Асауленка.
Майстер спорту Радянського Союзу, він один з перших, хто почав розвивати бокс у Кривому Розі в 90-ті. За десятки років тренерської діяльності Олександр Асауленко виховав цілу плеяду сильних боксерів. Однак у вересні 2018-го пішов з життя після боротьби з тяжкою хворобою. До кінця був відданий боксу. Так про нього згадують рідні та знайомі. Работав 30 років на стадіоні «Металург» в бойцовському клубі, в дитсько-юнацькій спортивній школі. Ну так случилась судьба, що... Мы его потеряли, но тем не менее традиции они есть, очень много сделано. И вот все то, что здесь сделано, это благодаря нашим ученикам, нашим друзьям. Турнір пам'яті Олександра Асауленка тривав 5 днів. З вівторка по п'ятницю поєдинки проходили у спорткомплексі КБ-75. Фінали ж відбулися у суботу в Палаці молоді та студентів. Рівень змагань нічим не відрізняється від чемпіонату України, впевнені організатори. Рівень боксерів дуже високий на цьому турнірі, тому що сюди приїхали треті, четверті номера вже цей колишні призери і тогорічного чемпіонату, також призери чемпіонату України. Деякі є і членами збірної команди України, тому склад досить серйозний. Відбіркові боксерські матчі, які передували фіналам турніру, видалися видовищними. Про це свідчить щоденно заповнений зал КБ-75 та емоції самих спортсменів після перемог та поразок. Где-то нервы не сыграли, где-то эмоции, оно тоже дает о себе знать. Как бы дышал нормально, ну где-то проигрывал, в чем-то ногу отдавал. Но это все нарабатываться должно просто. Где-то нервы сыграли, где-то другие ситуации. Я нашел его слабые места, он вот валится на ногах. Нет вот этой координации. Валился на ногах, и я за счет его ошибок и победил. Было трудно, но я передышал как бы. Не удалось по первому раунду найти нужную дистанцию и почувствовать его. Второй-третий раунд работал расслабленно и более-менее начал его находить. Бой немножко сложился не так, как я хотел. 10 поєдинків у 10 вагових категоріях. Це суботній вечір великого боксу в Палаці молоді та студентів. Школа боксу Кривого Рога вже зараз виходить на один із лучших рівнів в Україні. І це благодаря масовому розвитку боксу, починає від Інгульця і кінчує Тернами. Поэтому молодежь и увлекается. Но вот у нас более 800 человек только в секции ходят сейчас по боксу. Криворожский бокс знают, криворожский бокс ценят, его уважают. И наши боксеры занимали самые высокие пьедесталы в мире. И то, что сегодня этот турнир проходит здесь, говорит о самом главном, что действительно в нашем городе всегда будет содействие развитию спорта, развитию молодежи в спорте. Стільки зірок професійного боксу на одній спортивній арені Кривий Ріг ще не бачив. На мейн-івент змагання приїхали чинні, колишні та майбутні чемпіони світу. Андрій Котельник, Денис Беринчик, Сергій Дзинзерук та Олександр Усик. З великим задоволенням приїжджаю в це місто. Рівень хороший, поєдинки хороші, бійці, що можу сказати. Хлопці стараються, призи достойні, організація на вищому рівні. Все супер. В Кривому Рогу участвував на соревнованнях 2 рази підряд. Із них один раз одержав победу. Ну, перший 2009 году я проиграл здесь, в этом залі, Василию Ломаченко. Кривой Рог завжди славився боксерами. Это Хитров і Ваня Синай. Это одні з тих поколінь, которого я знаю, я з ними рос. На таком турнире в Кривом Роге впервые. Я вам скажу, что организация на очень высоком уровне. Действительно, мы видим зал хороший, хорошие организационные вопросы. Плюс очень интересные поединки, финальные поединки очень хорошие. В фінальних матчах було все – драматичний хід протистоянь, гіркота поразок, радість перемог. Кожен з 10 переможців – учасник та потенціальний член національної збірної з боксу. Все було на класному рівні. Побіда, я дуже рад. На такому турнірі – це класно. Фінальний поєдинок виявився досить складним, але за рахунок техніки я вважаю, що я переміг. Атмосфера супер, очень на высоком уровне организация соревнований. Выиграл благодаря опыту, скорее всего.
Поява у палаці молоді й студентів абсолютного чемпіона та одного з найкращих боксерів світу Олександра Усика викликала справжній ажіотаж. А в этом бою. Крупний самов'язливий Олександр Усик, гучніше! Я з великим бажанням приїжджаю в Кривий Рог. Вечір боксу великолепний, як завжди в цій базі, то проїзд. Ура! Спасибо тем людям, которые участвуют для того, чтобы ребята боксировали, вырадовались, и мы приезжали в Кривий Рог. Бокс як мистецтво для українців та криворіжців, зокрема, це те, у що вірив Олександр Расауленко, кажуть його колеги та друзі. Адже цей вид спорту нагадує життя драматичними падіннями у ринзі та, попри все, прагненням абсолютної перемоги до останнього удару гонга. Олександр Карамушка, Олег Ендріксон, Микола Замковий, Олег Каплій. Постфактум. Поганий сон, швидка втомлюваність і загальне нездужання – такі симптоми доволі поширені. Часто люди списують усе на весняний авітаміноз чи перевтому. Тим часом медики кажуть, причиною такого стану може бути елементарна нестача в приміщенні свіжого повітря. Чим корисне провітрювання і як правильно його робити, дізнавалась Олена Павловець. Погано провітрюваному приміщенні здоров'ю людини загрожує безліч шкідливих речовин та алергенів, що знаходяться в так званому важкому повітрі. Тому медики рекомендують провітрювати приміщення і не забувати позбавлятися від пилу. Адже в ньому і мікроби, і спори цвілі, і рештки комах, і частинки кам'яних порід та смол, а також пилові кліщі. Одним із способів профілактики вірусної інфекції в домашніх умовах є провітрювання приміщення. Таким образом ми знижуємо концентрацію вируса в данном помещении. Кроме того, влажная уборка также необходима для профилактики. Олена – багатодітна мама. Розповідає, провітрює кімнати вдома щоденно. І вже переконалася, свіже повітря корисно впливає на здоров'я та самопочуття її рідних. Я заметила по своїм дітям, оскільки вони всі такі сучасні, і їм треба телефони, планшети, телевізори, то мозг дуже сильно устає. Для того, щоб його немножко привести в тонус, достатньо провітрити квартиру, открыть окна, и ребенок заново начинает активно работать, потому что сил немало затрачивается на гаджеты. Еще я заметила по младшенькому, вот после проветривания сон сладче и длиннее. Провітрювання приміщень також зменшує концентрацію окису вуглецю і вуглекислого газу. Особливо там, де одночасно знаходиться багато людей. Надлишок вуглекислоти в організмі викликає головні болі, стан дискомфорту, відчуття тяжкості, швидку втомлюваність. Тож розважливі господині дотримуються правила – за будь-якої можливості провітрювати квартиру. В сім'ї у нас багато людей, п'ятеро. И помещение достаточно небольшое, и проветривать приходится каждый день. Вот идет у меня ребенок в школу, садик, и я открываю окна, и иду с младшим на прогулку, и после возвращения домой я только закрываю окна. Это, ну, самая основная часть нашей жизни, потому что накапливается углекислый газ в доме, а вы знаете, насколько это вредно. Зміцнення імунітету та профілактика розповсюдження захворювань – важливі завдання навчальних закладів. Тож у школах і в дитсадках є вимога – щоденно проводити вологе прибирання та провітрювання. Нормативний документ, за яким працюють садочки – санітарний регламент дитячого закладу. Він затверджений наказом охорони здоров'я України в 2016 році. Пункт розділ 6 прописано, що треба проводити провітрювання в кожному приміщенні дошкільного закладу. Є природна вентиляція – це вентиляційні канали, які є в приміщеннях харчоблоку, в приміщеннях санвузлів та роздягальнях. Також є провітрювання групових приміщень – це насквізне провітрювання та бокове провітрювання. Головна умова провітрювання у садочках – відсутність дітей у приміщенні. Тому провітрюють кімнати за годину до приходу дітей до закладу та під час прогулянок малечі на вулиці. Хоч і не скрізь, утім, дотримується графіка провітрювання і в школах. Костянтин Ушинський у своїй статті підкреслював, дайте дитині 10 хвилин перерви, провітріть приміщення, і дитина зробить набагато більше, ніж ви очікуєте від неї. Цих правил ми дотримуємося у нашому навчальному закладі. Хочу сказати на прикладі свого класу, що зараз у розпал епідемії простудних застудних захворювань у мене в класі, наприклад, відсутня лише одна дитина.
У нас также проводится проветривание классных комнат до и после уроков и на протяжении учебного процесса на переменах. Детки, когда выходят на переменку в общий холл, окна открываются. Повітря у приміщенні можна оновити не тільки через вікна. На робочих місцях хімічних лабораторій або в закладах ресторанної індустрії мають бути встановлені потужні вентиляційні системи. Сучасні очищувачі повітря здатні видаляти до 96% забруднень і запахів за декілька годин. Ми кожного дня щось готуємо, при цьому у нас задіяно таке обладнання, як електроплити, пательні, духові шафи, фритюрниці, і при роботі яких дуже багато відбувається випаровування та насичених дуже кулінарних таких запахів. Ми не можемо працювати без свіжого повітря, але ми і не можемо працювати весь час з відкритими вікнами. І тому нам потрібні системи вентиляції, тому витяжки, при яких будуть постійно оновлюватися повітря, які будуть витягувати з приміщення пари. Оновлення відпрацьованого повітря, відновлення рівня кисню і зменшення концентрації вуглекислого газу. Такі складні процеси зумовлює просте відкривання вікон або ж складніша дія витяжки. Та саме в простих речах часто закладений життєво важливий зміст. І придумано це не сьогодні. Дихати свіжим повітрям і навіть в промисловому кривоморозі можна і треба. Олена Павловець, Тетяна Васильєва, Володимир Нестор, Микита Бабенко. Постфактум. На цей тиждень припало романтичне свято зими – День Святого Валентина. Наш наступний сюжет присвячений любові. Піде мова в ньому і про атрибути, які міцно закріпилися за днем усіх закоханих. Про що воркують голуби та як розуміють одне одного без слів, подружжя, що прожили рука в руку понад півстоліття, знає Ірина Павленко. Голуби і не тільки любов, а ще пошта, мобілка, інтернет та квадрокоптер. Функції сучасних гаджетів і пристроїв колись виконував крилатий вістоноша. Нині це декоративне та спортивне птахівництво, а ще символ закоханих. Адже манера залицяння та турботи пернатих навдивовижу скидається на людську. Єдине, чого вони не роблять, це не святкують День закоханих, жартують знавці цих птахів. Анатолій Ковалець має близько 150 голубів. Усі спаровані. Без крилатої половинки, каже, голубарі їх не тримають. Голуб гукає, коли голубки шукає, приказка у народі. Воркує, до речі, тільки самець, розказує Анатолій Ковалець. Так крилатий залицяється. Коли вони свили гніздо, а це з апреля місяця, май місяць. І йому от так в руках показати голубку, а він в польоті, то він обов'язково опуститься до голубки. Створені літати, спаровані крилаті цілуються тут, на землі. У чому ж таємниця голубиних поцілунків? По-народному так і називається, що вони цілуються. Ну, це в народі так. А на самом деле вони кормять друг друга. І друг другу передають зерно. Спочатку голуб, потім голубка. Якщо навіть у них немає птенців. У голубів декрета не існує, жартують голубівники. Пташенят голуб і голубка висиджують по черзі. До речі, голубиний виводок – це завжди двійко голубенят. Пташені лавсторі подеколи вражають навіть бувалих птахівників. Я подарував другу голубі. Він у нього улетів. Голубка залишилась одна і, звісно, спарувалася. Пройшов рік. Голуб прилетів, зайняв своє гніздо. І голубка прийшла до нього. Гоноться, мов пара голубів. Так кажуть про подружжя, які у злагоді прожили десятки років. Розуміють одне одного без слів, бо їхнє кохання перевірене часом. Ці криворізькі родини святкують визначні ювілеї любові. Два смарагди та один діамант. Історія кожного подружжя унікальна і цікава. 8 березня 59-го року стало подвійним святом для родини Чешенків. Незабаром Галина Остапівна та Євген Єфимович відзначатимуть свої 60-ків подружнього життя. «Від долі не втечеш», каже Галина Остапівна. Родом з Білорусі жінка знайшла свою родину тут, у Кривому Розі. Юній Галині її майбутній чоловік наснився. Я його, коли побачила, думаю, де я його бачила? Сон приснився. І я його бачила в лісу. Іде в лісу, у цьому плащі одягнений. От. І потім, як це мені вспомнилось, що да, от так, що це судьба.
Нині забілілий Євген Єфимович, колись молодий та бравий герой Другої світової, жартома згадує. Закінчив парубкувати у 32. Тепер сивочолому дідусеві, груди якого посвятковані нагородами, всі вклоняються. Я пройшов Білорусію, Польщу і Німеччину. От. Два рази ранені. Нас в армію призвали 22 чоловіка. З одного села повезли в Сталінград. От там ми побули з місяць і нас сюди на Україну. Він пройшов півсвіту, а знайшов своє щастя тут, у Кривому Розі. На питання, яка ж ваша дружина, відповідає як військовий чоловік. Стисло та влучно. Приємно, хороше. Прожив вже стільки год. От. Ненормально, я не обіжаюсь. І вона на мене обіжається. А парі фартушних за любов та злагоду життя виставило дві п'ятірки. Їхні долі поєднав службовий заводський роман на козацькій землі у Запоріжжі. Микола освічився своїй Гані майже під ялинкою. Дівчина сприйняла жартома. До Нового року зробив мені, виходь за мене заміж. Ми ще не зустрічалися, не дане що. Ну, ми посміялися так з подружкою, та й усе. А тоді на 8 марта він запросив в свою компанію зустріти це свято. У мене тут щось йокнуло. І я вже кажу подружці, все, вже мотати нерви я не буду йому. Ну і одружилися літом. На другий рік родилася доця. Родина Дмитрієвих – ровесники по родинному стажу з фартушними. Разом зі шкільної парти до гарячого цеху Криворізького підприємства. Ми вчилися в одній школі 10 років. Участвували в соревнуванні за школу, спорт. Чисть школи захищали. Таємниця їхньої родинної злагоди проста і стара, як світ. Понімаємо друг друга, понімаємо, як кажуть, уступаємо світа. Ага, я тебе поняла, ти мене поняла. Шкільні роки, юнацька романтика – це те, що розправляє крила в молодості і закарбовується в пам'яті на все життя. Шкільний вальс танцювали разом? Обов'язково. Обов'язково танцюємо через кожні 5 років. Вони кружляють у вальсі, щоразу відчуваючи себе школярами. Бо ж знають – істинна любов – та, що приходить із віком. Ірина Павленко, Валерія Косигіна, Микола Замковий. Постфактум. Постфактум добіг кінця. Нові теми і нові герої в нашому наступному випуску. Дивіться його рівно за тиждень. Залишайтеся з телеканалом «Рудан».